Тернополянка пані Ольга цукровим діабетом хворіє уже 16 років. Каже, ця недуга розпочалася у неї через стреси та спадковість. Жінка тричі на день приймає таблетки, сама робить собі ін'єкції. Періодично підліковує недугу в ендокринологічному диспансерному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Звичайно, що складно. Спочатку не дуже, а потім з руками хвороба дається в знаки. Сухість в роті, нервозність, головний біль. Чи є чим лікувати сьогодні діабет? Є. Є, видають безплатно інсулін, таблетки. Христина Хандасенко діабетом хворіє четвертий рік. Розповідає, що від цієї недуги у неї часто затерпають руки та ноги. Тому двічі на рік протягом 10 днів теж лягає на денний стаціонар. Я помітила цукровий діабет, в мене були показники не дуже добрі, але в мене після народження доньки і після її операції, вона мала операцію на серце, і почав підніматися цукор. Я звернулася, тому що я тут від 11 років лікуюся, і звернулася до лікаря, і потім виявили цукровий діабет. Я на таблетках цукровий діабет другого типу. Чи є ліки, чи вони безкоштовні, де вам їх видають? Ну, я ще не зверталася, каже, що є безкоштовно. Раніше я зверталася, так казали, що немає для мене ліків в таблетках, що тільки видається інсулін. Лікують хворих на цукровий діабет таблетками та інсулінотерапією. На Тернопільщині людей, які потребують саме інсулінотерапії, близько 5 тисяч. На сьогоднішній день вони були забезпечені інсулінами майже в повному обсязі. Не було, іноді були затримки з поставкою певних видів інсуліну. Це зазвичай такі дороговартісні інсуліни, тому що все-таки коштів для забезпечення хворих на цукровий діабет в 100% відношенні не вистачає. При потребі 32-34 мільйони. Було виділено все-таки 26 мільйонів, і тому долучалися і місцеві громади для поповнення цих коштів. З нового року в Україні стартує програма реімбурсації препаратів інсуліну, тобто пацієнти отримуватимуть його в аптеках за рецептами лікарів-ендокринологів. Медики зауважують, що значно допомагає пацієнтам програма уряду «Доступні ліки», за якою хворі на цукровий діабет другого типу можуть безкоштовно або з частковою доплатою отримати медикаменти. Такі державні програми відіграють важливу роль, адже ліки хворим на діабет потрібні щодня і протягом всього життя, бо ця недуга невиліковна. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.